Що? Тобто можна без перебільшення сказати, що саме зараз у Бердичі розпочинається процес відродження кіно. Коли людина, яка відчуває, що вона має талант, може представити свою роботу та отримати схвальну критику. Тобто я хочу зараз подякувати організатору, але Алла Міщук – це не лише бердичівський кінорежисер. Вона ще й активний користувач соцмереж. Вона ще й опановує професію журналіста, тому що декілька її публікацій вже були в газеті. Тому рішенням правління Бердичівської міськрайонної організації Національної спілки журналістів України одноголосно було прийнято рішення про включення Алли Міщук до членів Національної спілки журналістів. Я з вашого дозволу вручаю для неї журналістське посвідчення, прес-карту та журналістський значок. Дійсно, ініціатива цього фестивалю повстала завдяки нашій чарівній Алочці. Це дуже невтомна особистість, все було на її плечах, а ми потрошечки, хто як міг, допомагали. Але основний груз, звичайно, лежав на нашій дорогенькій Алочці. Ну що, а тепер ми передаємо мікрофон наступним нашим учасникам концерту. І ще раз представляю вам Алла Міщук, голова організації громадської «Зоряне містечко». Юрій Сакарський, депутат міської ради Бердичева, а також організатор Бердичевського радіо «Польське радіо Бердичев». Дякую вам. Також член нашого журі фестиваля вже второй год. Сподіваємось, ці глядачі всі позастануться протягом 3 днів тут у нашому залі. Ну, звичайно, тільки переночувати перебудуться. Наші журі приїдуть в основному завтра. Должна сьогодні приїхати Ірина Шумейко. Ти є в залі, Іра? Ні, їде, жалко. Вона готувала нам сюрприз. Также я хочу пригласить на сцену, представить вам гостя нашего кинофестиваля, который приехал к нам из Каменца-Подольска, Владимир Мазуренок. Его фотографию вы могли увидеть на первом этаже. Также его работа «Посмешка» участвует у нас в конкурсной программе «Экспериментальное кино». Взагалі не готувався до того, що мене запросять на сцену. Дякую усім, хто прийшов на фестиваль, тому що це такий маленький фестивальчик у маленькому місці, але він досить масштабно відбувається, це видно вже по кількості людей у залі. І від себе хочу щиро подякувати усім, хто сьогодні дивився на мою фотовиставку, цікавився роботами, старався розповісти про свої фотографії. І от сьогодні зранку гуляв Бердичевом, і я планую, що коли я повернуся в Кам'янець-Подільський, то там зроблю фотовиставку найближчим часом про Бердичев. Буде такі от місто до міста, буде їздити в гості. Дякую. Алочка зараз хотіла представити всіх спонсорів, так? Ні, не зараз. А добре, пізніше. Але це не завадило б зараз. Ні. Тут пан Левандовський, я бачу. Ну добре, потім. Ладно, раз вже почали, просто не листики розібрали, хотіла поговорити про кого. Ну, хорошо. Значить, в этом году нам помогали Владимир Левандовський, депутат міської ради. Также очень хорошо, много нам помог скромный такой человек Игорь Михайлович Мельник, Транзит С. Также Геннадий Галинский, Елена Розбулат и Анжелика Лапунская, Юрий Векслер, журналист «Радио Свободу» и автор фильма «Мистер Гринштейна». Также хотим поблагодарить всем Палацу культури і всім працівникам, які участвували в підготовці кінофестивалю. І пані директор Олена Володимирівна. Особливо хочеться виділити художника, який зробив прекрасні декорації, які ви чуть позже побачите, хто ще не бачив. Також
Нам информационная поддержка была в нашем фестивале от международной организации кинематографистов Cinema Hall. Также наши события освещали радио Life FM, «Бердичевский погляд», «Бердичевский деловой» и «Рио Бердичев». Особая благодарность также Александру Даманскому, который предоставил свой проектор на наш кинофестиваль, когда пришлось вчера его искать в срочном режиме. Также хочу благодарить за помощь всех актеров, которые приняли участие, примут участие еще. До речі, серед акторів також є депутати міської ради і навіть голова бюджетної комісії, пан Станіслав Лужанський. Актерів ми собирали по всьому, я собрала по всьому городу. Там есть люди, которые немножко имеют опыт, но в основном это, скажем, люди с улицы. Также в хорошем смысле слова. Да, в хорошем. Это мой тоже первый опыт в постановке на сцене. Но, в общем, все очень экстремально, я бы сказала, очень авантюрно. Также хочу поблагодарить, нам еще помогла Галина Стукала, швейная фабрика «Брака». Также Александр Кухарчук, глава Кроватской организации «Украинский поступ», и Виталий Гончарук. Що ж, тепер будемо запрошувати на сцену всіх. Спонсорів ні, не переживайте. Може, я запрошу мисливий Валентин Михайлович, член спілки кінематографістів України. Є в залі? Режисер, актор, постановник трюків, генеральний директор кінофестивалю «Золотий Хручан». Привіз мультфільм «Влюблений йожик». Здравствуйте всем. Очень приятно, что в Бердичеве проходит такой прекрасный кинофестиваль. Вот, Алла говорит, что авантюра — это не авантюра, я смотрю, профессиональная подготовка. Даже завидую где-то, потому что я сам провожу кинофестивали. И хочу, скажем так, пожелать, чтобы фестиваль прошел прекрасно, с хорошим настроением, чтобы зрителей побольше было, чтобы запомнились, и чтобы фестиваль был не последним, а продолжал свою деятельность и дошел до сроку, а то и больше. Я хочу поделиться такой приятной новостью. Недавно я узнала о том, что у нас уже есть первая свадьба кинофестиваля. В прошлом году к нам приехала Надия Верминская, и она заняла со своим фильмом первое место в документальной категории. И здесь она познакомилась с Глядачевым из Бердичева. И вот они опять приехали к нам. Прошу их подняться на сцену. Доброго вечора. Бердич насправді трошки зв'язав мою долю. Я сама приїхала з села Дністрова, це Тернопільська область. Минулого року я приїхала на кінофестиваль з фільмом, чесно кажучи, перший раз в своєму житті я була в Бердичеві. І ось якось так сталося, що доля поєднала мене з цим містом. Тепер я тут не тільки як гостя кінофестивалю, а ще як, скажімо так, наполовину жителька цього міста. Дякую. Насправді я дуже вдячний цьому фестивалю, тому що якось він дійсно поєднала долю нашу, так. І дійсно об'єднує не тільки творчі, але й дійсно серця людей об'єднує і кіно, фото, справи. От. Дякую вам. Хто наступний? Ну, наступного я вижу в залі нету, но все равно так ми пишемо відео. Хочу поздравити нашого главного спонсора «Транзит-С» Игоря Михайловича. У него как раз сегодня день рождения.